пані і панове, усі, хто з мовою на «ви». Хоч скільки вже писали і говорили про хибне сполучення «приймати участь», все одно його вживають. Отже, як правильно – приймати участь чи брати участь? Приймати участь – це калька з російської мови словосполучення «приймати участь». Українці ж говорять «брати участь». І це правильно. Тож беріть участь і співучуй вам української.